Алло. А мені гроші вас мається, розумієте? Мене холодно в хаті, а гроші порозколені. Кажуть, що опалення включено, воно не включено. Котельня каже, що вони відношення не мають, і гаряча лінія трубку не бере. А де в якому стані електропровод цього будинку, бачите? Розчотки працювають, оплата. За що? Ідіоти, два що там? Засники сидять! Я записав вашу заявку. Будь ласка, не ругайтесь. У нас все наче записано. Thank you.